так, встигну до дощу на Оствицю чи не встигну. Їду повз 14-ту школу. Бо там, до речі, стежечка паралельно є. Хмари ось такі. Дуже гарно, атмосферно. Ну, буде мокро. Так, встиг доїхати без дощу. Хлопці будують. А там небо таке, що от-от уже має сипнути. Гарно. І вже шумить, гримить трохи. О, не знаю, чи чути на камеру буде. Втікаю в корабельню. Ще б на секунду. Лисенько! Це у нас новенький човник, якого вчора спустили на воду. Вже намочився першим дощем. Хлопці кажуть, класний човник вийшов, гарно керується, пруткий. Невеличкий, маневрений, романтичний, на двох, на трьох. Камеру накрили, можемо трошки помокнути. О, пришвидшується дощ. Ні, все-таки треба ховатися. Овечки теж знайшли собі накриття. Стійте, стійте, не бійтеся. Фрося відпочиває і ховається від дощу. Пан Юрій щось тут майструє, випалює, робить красу. Кабанчик випалюється. І пахне гарно. Смажений кабанчик. Злива, дощ закінчився. Хмари пішли за щасливе туди. Вон як там темно на горизонті.